Коронавірус ставить невтішні рекорди в Україні. За добу 4027 людей, 733 людини госпіталізовано, 64 випадки летальні. Одужали 2110 осіб. Найбільше нових випадків зафіксовано на Харківщині – 549, у самому Харкові – 405. На Донеччині – 345 і в Дніпропетровській області – 271 випадок. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, що кількість госпіталізацій постійно збільшується, а відповідно росте й число людей, що одночасно перебувають у лікарнях. Сьогодні вже введено лікарень, які безпосередньо лікують коронавірусну хворобу. Загальна кількість ліжок – 29666. Решта ще залишається в резерві. І із 29666 по країні заповнена 50,8%. Очевидно, що епідемія відступати не збирається. Якщо раніше ми рахували нові випадки в областях в межах 100-150, то зараз вже є регіони, де хворих одразу понад 500. І особливо варто бути обачним тепер, коли ми входимо в осінньо-зимовий період, і окрім ковіду просинаються інші віруси та інфекції. Докладно про ситуацію з коронавірусом в регіонах дивіться далі. Харківщина вкотре рекордсмен за приростом хворих на COVID-19. Понад 5000 недужих за добу. В облраді 20 працівників або отримали позитивні тести, або ж мають симптоми і чекають на результати досліджень. Серед недужих і голова Харківської облради Сергій Чернов. Він лікується амбулаторно. Сесію облради перенесли поки на 2 тижні. Та саме на цій сесії депутати мали проголосувати за виділення грошей для облаштування додаткових місць для пацієнтів із коронавірусом. Адже пацієнтів дедалі більше є. Приміром, учора в інфекційці був нечуваний аншлаг. Понад 300 хворих одночасно. У Донецькій області 345 нових недужих за добу, майже 300 на Дніпропетровщині. Дедалі більше спалахів фіксують серед дітей у навчальних закладах. На дистанційному навчанні вже близько 5000 учнів. Майже заповнені і госпітальні бази першої ланки. Катастрофічно не вистачає медиків. На роботу в ковід-відділеннях вже перепрофільовують лікарів. Ми переучуємо всіх опытных наших и хирургов, и эндокринологов, и врачей других специальностей, которые смогут завтра пойти работать в ковид-подразделении. К сожалению, людей не хватает. Не відстає Львівщина та столиця. Так само мало не по 300 нових випадків інфікування. На Волині найбільше за час пандемії нових випадків – майже 150 за добу. У інфекційній лікарні вже немає місць для кисневозалежних пацієнтів. Важких пацієнтів, які на даний час потребують кисневої терапії, ми забезпечуємо кисневою терапією. Але якщо піде такий перебіг, як надалі, то буде дуже важко. Є питання монтажу системи кисневого постачання, тому що там знаходяться пацієнти інфіковані. І завести туди бригаду монтажників неможливо. Нині усі лікарні Волині потребують додаткових ліжкомість із безперебійною подачею кисню. Адже інфекція стала агресивнішою, відтак дедалі більше пацієнтів потребують стаціонарної допомоги. Тетяна Доцяк, Христина Венгеляускай та Катерина Курбанова. Факти ICTV.